Вирощувати азалію індійську у Криворізькому ботанічному саду розпочали у 80-х роках минулого століття. Тоді з Національного ботанічного саду завезли основу колекції сортів цієї рослини. З того часу у Кривому Розі зібрали 79 сортів азалії індійської. Я би її назвала чарівною незнайомкою. Такої палітри кольорів, такої форми, розмірів і кількості квіток на одному кущу, мабуть, немає жодна із культур, яку ми маємо в ботанічному саду. Це по-перше. А по-друге, чому незнайомка? Бо вона у нас незнайомка, вона індійська, вона зовсім не може виживати у нас у відкритих умовах, така вибаглива, що навіть не в кожного дома може зростати спокійно. В оранжереях саду зібрали 992 види рослин з тропічних і субтропічних регіонів. Гордість саду – колекція сортів азалії індійської. Вона друга в Україні за чисельністю, після ботанічного саду, що у Києві. Наразі ми маємо 79 сортів. Взагалі у нас 992 найменування в цій оранжереї. Ми вивчаємо їх адаптивні можливості, тобто рослини адаптуються до цих конкретних наших умов, і ми вивчаємо межі їх пристосувальних можливостей. Із рослин. Багаторічні спостереження дали змогу виділити сорти, що зацвітають в умовах оранжереї Криворізького ботанічного саду. Більшість мають українську назву, як то сузір'я, подолянка, бандурист, київський вальс. Селекцією ми не займаємося у нас в ботанічному саду, тому що в нас немає для цього можливостей, як кадрів, так і взагалі немає обладнання для всього цього. Але у нас у Київському національному ботсаду імені Гришка науковці, наші колеги займаються селекцією цієї рослини. Нові сорти, які виведені київськими селекціонерами, вони такі мають назви надзвичайно мелодійні. Це київський вальс, це золушка, це бандурист, це всі такі назви наші українські. Період цвітіння криворізьких азалій починається наприкінці грудня і триває до кінця квітня. Галина Гусак, Віктор Могуров, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.